Новий екологічний транспорт, водне таксі тестують у Парижі. Кулясті прозорі катери оснащені підводними крилами та двома електродвигунами. Завдяки цьому вони не підіймають високих хвиль і не розмивають берегів річки. У французькій столиці планують запустити повноцінну службу водних таксі, які курсуватимуть Сеною. Викликати катер можна буде за допомогою спеціального додатка на смартфоні.